тішся, дитино, поки що маленька. Ти ж бо живеш навесні, що твоя думка літає легенька, що твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці геть у далекі світа. Крил, не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла тую цілющу живучу водицю та я пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе ще рівної країни краплю цілющо живучої роси. І як приступить журба невсипуща, так до серденька твого тая росиця цілюща живуча буде живити його. Хай же та мрія із думкою в купці лине в незнані світа. Крил, не втинайся з окрилі голубці, хай вона вільно літа.